Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики Хостімого ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді, хочу разом з вами подивитися, може хтось чим допоможе в пізнанні знахідок, для чого призначалися, є тут деякі питання у мене, ну, в принципі, більшість розуміла, але все-таки хочу вам і показати. Ну, так, показуємо все по порядку, що ж у нас тут потрапило. Ось така ось морська кокарда цікава. Що саме цікаве, потрапило воно в лісі, де ніяких річок, нічого. Мабуть, хтось гуляв, хтось прийшов. Ось, ну, в принципі, якщо когось із цікавість може допомогти, якого воно часу, яким морським флотом воно. На Другої світової періоду, чи вже після Другої світової, я в цих військових справах не дуже маю уяву, але ось така чудова знахідка потрапила на мені ось в руки. Так, наступне. Так, наступне, що тут вам хочу показати, ось таке ось колечко чоловіче, зразу скажу, то дуже здорово. Кажу, приміряти колечки не можна. Ось, ну, матеріал, звісно, чи мій, чи бронза, щось незрозуміле. Має такий червоний відтінок. Ось такий має всередині відтиск. Тобто просто була, я так думаю, що була просто ось під пресом сформовано, потім загнуто і впаяно або зварено, не знаю. Час теж не знаю, чи сучасна якась біжутерія, чи самопал якийсь. Ось, ну, ось така ось печатка, також потрапила під металошукач. Так, ну що ж, у нас тут значок, давайте подивимося. Значок у нас тут написано. Що тут написано, що є Житомир. Я думаю. Житомир, що то я. Щось, секундочку. Ну, точно сказати не можу, трохи такогось почищена була ця. Цей значок, ціна, маємо ціну 7,5 копійок. Наскільки я знаю, всі значки з цінами не дуже є дорогі. Ось тут також є роки 1871, 1836. Дуже цікаві роки, зображено Леніна. Щось я, чесно говоря, не можу зрозуміти, до чого тут такі царські роки. Ленін. От я Добровольський, город Житомир, щось таке. Ось такий значок, дуже, в принципі, дуже такий цікавий, то, що може допомогти. Ось. Пишіть в коментарях, я думаю, буде, може, теж буде комусь щось цікаве. Так, ну давайте, гвардія. Ну, в принципі, це зрозуміло. Ніякому обговоренню і роз'ясненню мені. Така була до нього побуда, закрутка. Закрутка, в принципі, крутиться. Не можна витягти ніяких. Мені немає відміток, чи монетний бір, не монетний бір. Я думаю, що ледь тяжка. Ось. Гвардія, чи воєнних частин, не воєнних, що не скажу, бо ніякого не номера, нічого, ну, вона важка. Я думаю, що латунна, закрутка відпала, так що, якщо заморочитись, можна припаяти, як антуражна частина буде. Так, дуже шкода, попалась така ось частина царської пуговиці в хорошому стані, ну, сам малюнок в доброму стані, але напополам переломлена, як
завжди буваєте, у нас відгниває, але тут воно мається, але пів гудика немає. Ще є в мене і цілі гудки, якщо буде велика кількість поглядів, коментарів по даному відео, буду показувати, які знахідки є. Ось, цікаві знахідки буду показувати. Ось такий теж дуже цікавий значок. Ось. Ну, все відпало. Так уже знайдено в лісі. Ось. П'ятилетка. Такий ще значок, нічим не чистився. Ось. Просто промити під водою. Далі чистити, я думаю, що немає, в принципі, потреби. Знищиться вся краса даного значка. Ось. Але такий значок дуже антуражний, дуже цікавий. Ось. В принципі, теж такий, як і в понятті, яка у нього п'ятилетка. П'ятилетка яка, я не знаю, може тут якісь є позначки. Яка це п'ятилетка? Так, ну, звичайно, з кокарди, звичайна зірочка. Ось. Пілотки. На пілотці вона була. Ну, це з пілотки, походу, була алюмінієва. Це сучасна, більш сучасна. Кокарди, зіронька. Серп і молот. Совєтський Союз, СССР. Так, ну, по польській часті. Такий ось у нас попалась така іконка. Дуже така цікава. Малюнок, що дуже приємно проглядається. Ось можна прочитати. Подивитися сам малюнок. Ось таке ось зображення святого польського. Ось надпись. Хтось може прочитати, більш цікаво. Ну, ось така ладунка. Іконка, можна так сказати. Може, я неправильно виражаюсь, можете мене поправити в описі. Не сваріться сильно, якщо не все називаю своїми іменами. Але ось така ось цікава штука. Цінності, звісно, немає, але для того, як своя знахідка, то дуже цікаво. Так, наступне. Щось у нас накривалося. Я не думаю, що курительна трубка накривалася. Думаю, що була якась така мініатюрна шкатулка, яка накривалася даною штучкою. Ось так вона трухається. Ось. А, закривалася. Якась маленька шкатулка з такою гарною візерунковою кришкою. Дуже така антуражна річ. Ось для колажу тут саме те. Ось трошки обмить. І більш нічого не робить. Головне нічого не робити, не рівняй, бо вона розсипеться. Вона розсипеться. Я під скло. Більше цікавіше, детальніше визначити, що воно є. Ось залишились рештки попереднього, що там було, якась шкатулка чи що. Може хтось має якісь свої домисли. Пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, я думаю, інші друге, іншим також. Ну і остання наша така знахідка. Це хрест, католицький хрестик. Ось такий ось доволі такий здоровий. На руці. Доволі здоровий, тяжкий. Що зроблений, не чиститься, не знаю. Ну, я думаю, не срібло. Це точно. Ось, бо тут немає ніякої. Ось, більше, що на метал. Чистити таку річ теж не рекомендується, бо втратиться, може втратити саме зображення, відламатися, бо хрестик загнутий, все видно. Ось така антуражна річ, католицька річ, дуже цікава, дуже гарна. Ось. На цьому наше відео про знахідки будемо завершувати. Це перша наша опитна частина. Пишіть в коментарях, якщо цікаво, буду показувати ще, що маю наявності, що є знайдено. Ось. Ну все, на цьому до побачення. Всім пока.